Сьогодні у програмі. У відповідь на Євромайдан Віктор Янукович заявив, що захищає українців від небезпеки, яку несе зближення з Євросоюзом. Лідери ЄС залишають можливість для України до п'ятниці виконати решту умов і підписати угоду про асоціацію. Чи був би Євромайдан можливим без інтернету та соціальних мереж? Гість студії – експерт Тетяна Локоть. Вітаю вас у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Я Руслан Петричка, ви дивитесь «Час Тайм». У понеділок президент України Віктор Янукович зробив першу заяву після початку масових протестів за зближення з ЄС. Президент запевнив, що веде Україну європейським шляхом. Втім, дав зрозуміти, що не буде підписувати угоду про асоціацію з ЄС на саміті у Вільнюсі. Тим часом в Євросоюзі заявляють, що Україна все ще має шанс на підписання угоди, якщо до п'ятниці виконає решту умов. Про це йдеться у заяві голів Єврокомісії та Ради ЄС, оприлюдненій сьогодні у Брюсселі. Пропозиція щодо підписання угоди про асоціацію та угоди про вільну торгівлю й досі в силі. Ми спираємось на політичну волю української влади, а також цілеспрямовані дії і прогрес, досягнутий починаючи з грудня 2012-го. Ми знаємо про суворий зовнішній тиск, якого нині зазнає Україна, але продовжуємо вірити, що короткострокові вигоди не стануть на заваді довготерміновим перевагам нашого партнерства. Ми рішуче засуджуємо позицію та дії Росії в цьому питанні. Український уряд неоднозначний у своїх заявах щодо перспективи підписання угоди про асоціацію з ЄС. Урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що рішення про паузу в євроінтеграції ще може бути переглянуте до саміту у Вільнюсі. На це ж сподівається і західна бізнес-громада, думку якої «Голосу Америки» озвучив президент Американсько-Української ділової ради Морган Вільямс. Ми завжди сподіваємося до останнього моменту, да, на те, що буде позитивний розвиток. І взагалі, те, що між Україною і Європейським Союзом сьогодні набагато більше, ніж просто от угода, да, відносини розвиваються в багатьох сферах. І я думаю, що ми не можемо втратити те, що було напрацьовано за останні роки, 5 років, і той ступінь довіри, і той ступінь взаєморозуміння. Тому я думаю, що навіть якщо це не буде підписано в Вільнюсі, то знову ж таки це питання найближчого часу для того, щоб оформити підписання угоди, яку над якою ми працювали стільки років. Міжнародна бізнесова спільнота дуже розчарована рішенням, прийнятим минулого тижня. Наскільки мені відомо, західні компанії вже перебували на низькому старті, очікуючи підписання цієї угоди як сприятливої для розвитку бізнесу в Україні. І тому зараз ми спантеличені. Ми сподіваємося, що все-таки буде знайдений якийсь спільний ґрунт, якась спільна згода. І принаймні, що переговори, які досі велися, можуть тривати навіть, якщо підписання не відбудеться. Українська діаспора у США продовжує збиратися на демонстрації у підтримку Євромайдану в Україні. Найбільш масові протести цими вихідними відбулися у Нью-Йорку та Чикаго. З подробицями наші колеги з інформаційного порталу «Діаспори» Відія. Діаспора висловила свою підтримку європейській Україні. Українці по всьому світу створили Євромайдани. Слава Україні! Героям слава! Зокрема, у США відбулось 8 акцій протесту в різних містах. Хто підтримував Україну, хто збирав гроші тут в Америці, хто заощаджував, робив те, що вони могли, щоб допомогти Україні. У Нью-Йорку велелюдний мітинг зібрав небайдужих українців під стінами постійного представництва України при Організації Об'єднаних Націй. У Чикаго ж відбувся один із наймасштабніших євромайданів у діаспорі. Декілька сотень українців зібралися, щоб продемонструвати мешканцям Чикаго, американській владі і чикаській пресі своє занепокоєння зупинкою євроінтеграції України. Тут в Чикаго всі разом хочемо підтримати Євромайдан, і щоб наші діти, наші внуки, наші рідні на Україні могли здобути кращу долю. У протесті взяли участь представники багатьох хвиль еміграції. Було багато молоді. Тому що хочу підтримати свою державу. Я люблю Україну. Люди самоорганізувалися, не чекаючи на заклики партій чи партійних організацій. Не тільки в Україні, в Євромайдан, а також тут, в діаспорі.
Ми разом. Ми за Україну вболіваємо. У самому центрі американського мегаполіса українці пройшли головними вулицями, скандуючи: «Україна – це Європа». Серед прапорів майоріли державні стяги України, США і Євросоюзу. З тим прапорцем я був у Вашингтоні, був так само протест, ми робили проти виборів президента. І то дороге для мене така, і нема холоду, нема, всі ми солідарні, всі ми одна нація, одна держава, один народ. У своєму прес-релізі Український конгресовий комітет Америки відділ Іллінойс засудив рішення уряду України призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Та закликав президента України прислухатися до голосу українського народу і дотримуватися своєї обіцянки щодо реалізації європейської інтеграції. Багатьом учасникам цей мітинг нагадав часи помаранчевого майдану, коли серед чеказьких хмарочосів відбувся тисячний протест. Україні місце саме у Європі, переконані українці діаспори, які уважно слідкують та переймаються всіма подіями з батьківщини. Ми з вами, ми вам поможемо. Ви давайте, ви тримайтеся, будьте сильні. Ми є сильні, ми сильна нація. Наталія Фігіль з Чикаго, медіапортал Відія, спеціально для Голосу Америки. Українські протести є сьогодні серед головних тем провідних міжнародних інформаційних агентств. Світові та американські видання вийшли у ці дні з об'ємними матеріалами про події в Україні. Детальніше про це далі. Олексій Кузьменко. Про виступи українців написали сотні видань по всьому світу. Серед них впливові Wall Street Journal та Financial Times. Видання називають виступи українців наймасовішими з часу помаранчевої революції. Польська газета «Виборча» пише, що екс-президент країни Олександр Квасневський продовжує проводити переговори щодо підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС. Квасневський надалі проводить закулісні дипломатичні розмови останнього шансу у справі майбутнього країни, пише газета. Британська Sky News повідомила про застосування проти мітингувальників біля Кабміну сльозогінного газу під час спроби штурму будівлі уряду. Поліція відбивалась, повідомляє Sky News. Тисячі протестують проти відмови від угоди з ЄС, написав у понеділок «Нью-Йорк Таймс». Стаття звертає увагу на суперечності у заявах прем'єр-міністра України Миколи Азарова та президента Януковича. Останній наполягає на вірності України європейському шляху, у той час як Азаров зазначає, що Україна змушена відмовитись від угод з ЄС через фінансові проблеми. Видання називає позицію України між взаємовиключними вимогами ЄС та Росії неспроможною. А кореспондент «Голосу Америки» у Москві Джеймс Брук ставить питання, як довго Янукович зможе уникати вибору між Сходом та Заходом, і цитує посла ЄС до Росії Володимира Чижова, який вважає, що час сидіння на двох стільцях закінчився. У суботу ж напередодні недільного Євромайдану «Вашингтон-Пост» у редакційній колонці поспівчував і Україні, і Путіну. На думку видання, хай як там Путін тужить за СРСР, відновити його йому не вдасться. Проте, цитата, він зруйнував сподівання України на євроінтеграцію. У матеріалі зазначається, що згортання євроінтеграції є страшним розчаруванням для мільйонів українців, особливо молоді, які сподівались на майбутнє Україні, підбадьорені західними інвестиціями, де панує прозорість та плюралізм, а суди є незалежними. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. На думку багатьох оглядачів, протести на підтримку Євромайдану в Україні та світі стали можливими значною мірою завдяки соціальним мережам. Сотні тисяч людей сьогодні покладаються на інтернет, як на головне джерело інформації, місце, де можна висловити свою позицію, або ж інструмент для організації вуличних акцій протесту. Поговорити про це детальніше ми запросили до студії експерта з нових медіа, докторанта Мариленського університету Тетяну Локоть. Вітаю, Тетяно, в нашій студії. Вітаю, Руслане. Чи ви погоджуєтеся з твердженням, що Євромайдан став можливим завдяки новим медіа і соціальним мережам? Ну, принаймні, з огляду на кількість повідомлень про Євромайдан і в Фейсбуку, і в Твіттері, і в інших соціальних медіа, здається, що принаймні більша частина чи більша половина громадян, які беруть участь у будь-яких подіях або слідкують за ними, для них це стало можливим саме завдяки соціальним мережам. І якщо подивитись, наприклад, на традиційні медіа, на телеканали українські, національні, там дуже мало було інформації про не тільки про координацію якихось рухів протестувальників, але й взагалі про Євромайдан як такий. Тому тут соціальні медіа якраз прийшли на допомогу людям.
Дуже цікавий феномен, пов'язаний з веб-сайтом «Громадське ТВ», який запустив своє мовлення буквально нещодавно. За статистикою, його дивляться десятки, сотні тисяч людей. І це онлайн-телебачення, це є непрофесійне телебачення, фактично. Про що це говорить? І чи є це ознакою для традиційних медіа замислитися над тим, що вони втрачають популярність? Так, я погоджуюсь, що громадське ТВ – це такий цікавий феномен. Їм довелося через Євромайдан запуститись на два тижні раніше, ніж вони збирались. Але вони це зробили, і оскільки вони були єдиним телеканалом, хоч онлайновим, який вів живе мовлення, там були ще якісь окремі волонтери, які це робили теж через інтернет, але їм вдалося зібрати таку аудиторію саме тому, що вони мали ексклюзивний контент. Та? Вони мали ексклюзивне живе мовлення з Майдану, з Європейської площі. І мені здається, що якщо вони і далі будуть продовжувати мати цей ексклюзивний контент, лише вони будуть ці новини повідомлювати і робити це якнайшвидше, то тоді традиційним телеканалам справді буде про що замислитися, для чого вони тоді потрібні. Дуже цікаве моє власне спостереження. Якщо я подивлюся на свою стрічку у Фейсбуці чи Твіттері, я бачу практично всі новини, пов'язані з Євромайданом, заклики до протестів чи повідомлення про те, що там відбувається. І я майже ніколи не бачу повідомлень опонентів. Що це означає? Чи відповідає інтернет, те, що відбувається в інтернеті, 100% тому, що відбувається в реальному житті? Чи, можливо, я живу в якійсь бульбашці інформаційній? Ну, якщо ми подивимося взагалі на те, хто в Україні користується інтернетом і соціальними мережами, то більш половини українців вже регулярно користуються. Тобто з тої половини дорослого населення, з тої половини десь трошки менший відсоток користуються Фейсбуком чи Твіттером. І мені здається, що для тих людей в такі моменти, коли немає ніяких новин від традиційних медіа, від телебачення, наприклад, які все ще є домінантним, да, медіа, вони звертаються до інтернету, і для них справді це стає основним джерелом інформації, тому їхні стрічки і переповнені. Щодо опонентів, до речі, повідомлення від опонентів теж з'являються, але це дуже дивно, коли, наприклад, ти бачиш 10 юзерів, вони всі постять одне і те саме повідомлення, і ти розумієш, що це за опоненти, і звідки вони беруться, і хто за ними стоїть. От. Але мені здається, моя стрічка теж переповнена, але я можу навіть навести приклад своєї мами, яку я вчора спіймала о 12-й ночі на Фейсбуці. Я кажу: мама, що ти тут робиш? Вона каже: ну я тут намагаюся останні новини якісь отримати, бо більше нема де. Тому навіть це покоління, мені здається, потроху вже розуміє цінність соціальних мереж. Тобто, чи я правильно вас розумію? Ви кажете, що опоненти насправді не використовують інтернет для своїх цілей, тільки це використовується в якості технологій? Ну, судячи з смс-ок від українського вибору, які отримали багато користувачів українських мобільних провайдерів і оцих от копір, да, зроблених таких повідомлень, мені здається, що для опонентів Євромайдану, вони передусім бачать інтернет саме як технологію, за допомогою якої вони можуть контролювати маси. У нас буквально 30 секунд. Які новинки ви побачили зараз у використанні українцями онлайн-технологій? Набагато більше координації, набагато більше згуртування навколо хештегів, навколо певних ключових слів. Люди знають, що вони роблять. Вже нема такого хаосу, як раніше. Дуже дякую. І я нагадаю глядачам, що гостем студії була Тетяна Локоть, докторант університету штату Меріленд, яка досліджує онлайн-активізм та вплив інтернет-громади на політичні рішення. Євромайдан став найбільшим протестом в Україні з часу помаранчевої революції. На відміну від подій 2004 року, громадські активісти та чимало тих, хто виступає з трибуни, закликають людей уникати партійних гасел, а виступати єдиним фронтом за єдину мету – підписання угоди з ЄС. Втім, є багато скептиків, які заявляють, що Євромайдан є технологією, яку хтось вдало використовує. У зв'язку з цим, у рамках рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, хто є рушійною силою Євромайдану? Громадяни, опозиційні політики, Захід чи Росія? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою www.chastime.com. А результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм» у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Працював Руслан Патричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре!